Будем встречать Андрея. Сейчас должен проехать. Спрашивал, куда деваешь навоз. Вот сарай большой. Вот того сарая и вот этого сарая. Он в те ворота. И он кучка там за соснами. Вот туда уже третий год свожу. Собираю навоз ценнее золота сейчас. Ну и также ж по соседям. Соседей справа нема, слева тоже нема. Ну вон домик там вдали. Ну запаха от сарая вообще нема. Оно вытяжки потихоньку тяне и запахи нема таких, як ви там прям думаєте. І також не зробив козирки на витяжки. Треба робити, треба проводити електрику в сараї, вагон електрику. Треба тут з кришою трошки поработати. І той сарай треба доробити красний на щелях. Коротше, куди не глянеш, щось треба робити. Ну нічого. Не спішай, все зробимо потихоньку. Бачите, яка? Ну це виходить у нас типу як окраїна, хоча центр от рядом, центр. Типу як, ну воно не окраїна, окраїна туди далі йде. Ну грубо говоря, в центрі я живу. Моя подруга з центра, а я з окраїни. Так, на чому сьогодні? На другой машине. Вон, бачите, ах, администрация Харькова. Я же вам кажу, что он шутки не играет, а вы смеетесь. Ті прокурорські номера, а це адміністрація. Адміністраційні номера у нього. На роботі, а на той прокурорський. Весь затонірований. Не видно, хто там, що там. Бачите, все темно. І фари навіть темні. Фордяка елітний у нього. А ось і він, бачите? Всім привіт від Андрія. От дивіться, Андрюха 85-го года, Андрюхі 36 год, адміністрація Харкова. Що, не так, Андрій? Так, все так. Бачите? Ось він, що він приносить з собою? Розпаковка. Розпаковка. Горілка. Топориско. Рукавиці. Вірьовка. Зубодерка. Зубодерка. Напильник. Трамантино. Той нож, що в нього був, він поламався. Чи перекалений був, чи що, ну, коротше, поламався. Лопнув. Лопнув, да. Що ми зараз, Андрій? Та давай різати. Давай зважимо і все. Кого зважимо? А, того? Да. Ну давай. Давай. Вася. Бачите, зразу різати йому давай. Нема, не привіт, не пока, давай різати зразу. А що? Що тягне? Що тягне? А будемо з Андрюхою зважувати, тут чорножопу в 4 місяці, вон та таблиця. І ту в 3 місяці. Поважимо і будемо займатися з Андрюхою далі ділом. Так, рані. В Андрюхи теж свиня загуляла, зірвалася. Він перевіряє, як це стоїть. От пожми на неї, бачиш, стоїть. І все, вона вушками шевела. От. Нулі ящик отарений. Зараз ящик знімаємо і будемо пробувати вкидувати.
З Андрюх. Таким от. А такого нема, потому що фури стягнуть. Ні, а ось я так спеціально, раз. Де он? Та зараз я зняю. Так, друзья, ровно 4 месяца. 93 800, ну 94 килограмма. Фух. И сейчас ту 3-месячный. Так, поставил опять ящик, нули, и 3-месячного буду глаживать. А где ремень? А, вот. Ага, шестьдесят три пятьсот 90 дней. На 10 килограмм больше. Значит, ты куда 4? 105. Вот ты весь не считай. Друзья, что вы посоветуете Андрею? Осеменять ему свиню чи не? Он планирует осеменить, но загуляла одна. Ладно,
подумаем над этим предложением. Так, итого, итальянцы, 4 месяца, записываем, 4 месяца. Девяносто четыре кг. Итальянцы 94 в кг. Анфисыны у 3 месяца 63 500. 63 и 5 кг. Есть. Так, итого, что мы можем наблюдать? Итальянцы с 3 месяца по 4 набрали 40 кг за 30 дней. 40 кг. Сейчас поделю, напишу тут сколько в день. Анфисин выводок с 2 месяцев до 3 месяцев набрал 31 кг. То есть уже можно предугадывать, що в 4 місяці в того виводка буде 105-110 кг в 4 місяці. Той виводок, той лучше йде виводок по всім показателям. Ну, це то так. І я так прикидував для себе, якщо іменно цей виводок анфісин, 4 буде 105, може навіть і більше, 110, то в 6 місяців вони повинні бути в районі 200 кг в 6 місяців. Ну, ми це узнаємо по-любому. Треба тільки дойти. В 5 місяців, я думаю, зроблю клітку, зважу цих у 5, ну, а цих, зрозуміло, що теж. В 6 у 7 почнемо обирати і там поштучно будемо звішувати вже на весах. Вон, Андрюха пече вже 2 штук. Друзья, видео, вот это, что снял сегодня, 20-го, как итальянцам 4 месяца, а тем 3, выкину завтра, то есть, что у нас завтра сейчас? Завтра у нас вторник, выкину. Почему? Объясню, потому что сегодня времени не будет. Я сейчас одного кабасика надо полностью порезать на копчение, другого повесить на охлажденку. И также осеменить. Надо ще осіменити. Ось. Стоїть, жде, треба осіменити. Час будемо осіменяти. Ну, в течение часу. Вон, хвостик задирає, все вже, стоїть отлично. Ось такий у нас получився вес. От вам 90-дневні. А то 120-дневные. Спасибо за просмотр.